Краяни, що мають проблеми зі здоров'ям, а також люди похилого віку, традиційно можуть проголосувати вдома. Це люди дійсно похилого віку, яким 90-85 років. Це люди, які мають певні фізичні вади, які не можуть самостійно пересуватися. Цьогоріч процедуру голосування за місцем перебування спростили. Для того, аби обирати кандидатів не на виборчій дільниці, а вдома, необхідно було лише заздалегідь написати відповідну заяву у ДВК. Медичної довідки надавати не потрібно. На списки формувалися заздалегідь. Спочатку були попередні списки, так? Потім, якщо люди там виникало в них бажання, так, голосувати на дому або з іншої якісь причини, так, складався уточнений список, який ми вже отримали і за яким ми працюємо. До прикладу, на виборчій дільниці, розташованій на вулиці Соборній обласного центру, вдома голосуватимуть 27 осіб. Це близько 2% від загальної кількості виборців, закріплених за даною ДВК. 96 років є бабуся. Голосування виборців за місцем їх перебування організовують не менш як 3 члени ДВК, які повинні бути представниками різних політичних сил. Окрім того, наглядати за таким голосуванням мають право і спостерігачі. Формується комісія у складі 3 осіб. Це члени виборчої дільниці, так? Отже, для них готуються 2 переносні скриньки, в які опускаються контрольні листи. І з цими листами, тобто з цими скриньками, вони виїжджають за адресами цих людей, які голосують на дому. І, власне, ці люди мають бути присутні в той момент, коли людина голосує. Звичайно, крім членів дільниці, можуть виявити бажання поїхати і спостерігати за цим процесом спостерігачі. При голосуванні за місцем проживання виборець має так само надати документ, що підтверджує особу. Це паспорт громадянина України або тимчасове посвідчення.